наша муниципальная аптечная сеть работает каждый день с 9 утра до 16 вечера. На сайте департамента здравоохранения, на сайте города есть информация, какие в каждом районе города работают наша муниципальная аптечная сеть. Пополняется точно так же запасами медикаментов наша аптечная сеть. Инсулинсодержащие препараты выдаются по программе «Доступные лекарства». Те препараты, которые выписываются по рецептам, тоже выдаются. Естественно, могут быть задержки, но мы берем телефон пациентов, те, которые обратились по рецептам, и тоже их обзванивают и выдаются. Но таких очередей, что там через неделю, такого нету. Каждый день идет пополнение медикаментов и выдаются препараты по всем программам, по бесплатным медикаментам, такая как городская программа, программе здоровья, которая есть, тоже медицинские препараты выдаются в полном объеме. Естественно, могут быть задержки, просьба одесситов отнестись с пониманием, что если какого-то препарата по рецепту в данный момент нету, проведена беседа и обучение наших фармацевтов, или аналоги выдаются этого препарата, можно получить аналоги, или если есть возможность подождать день-два, то тоже выдаются эти препараты. На сьогоднішній день всі наші шпиталі укомплектовані в повному обсязі. Йде укомплектування кожного дня в плані медикаментів. Укомплектовані всі наші шпиталі медичним персоналом. Процес йде кожного дня. Ми доукомплектовуємося, якщо щось потрібно. Кожного дня у нас є спілкування чи з приватними аптеками, і так, дійсно є проблема, але були поставки на оптові склади і у понеділок, і у вівторок, і кожного дня поповнюються склади в наших аптечних мережах. Тому не потрібно панікувати і скупати все, що не потрібно, комусь щось не потрібно, а він хай лежить. Це може пригодитися комусь із одеситів. Тому не потрібно панікувати, не потрібно скупувати ліки, якщо ви ці ліки не використовуєте. На сьогоднішній день як наша муніципальна аптечна мережа, так і приватні аптечні мережі ми скупаємо у одних і тих же поставщиків. І так, дійсно, може бути, як не кожного дня поступляють ліки, але ліки кожного дня приходять, і такого, що на полках нема. На кожний препарат, я хочу сказати, на кожний препарат є аналоги. Тому пропонують проведені співбесіди зі всіми аптечними мережами, щоб не відмовляли пацієнтам або хтось звернувся, що є на кожний препарат сьогодні аналог. І якщо цьому пацієнту потрібен препарат і є аналог, купляйте аналог. Я хочу подякувати всім одеситам. На сьогоднішній день є запас крові, повністю банк крові у нашій 11-й лікарні заповнений. І заповнений банк крові також в обласний. Хочу подякувати всім одеситам, які приходять і здають кров.